Місто Миргород – центр району, площа якого збільшилась із 1,5 тисячі квадратних кілометрів до понад 6 тисяч. В результаті адміністративно-територіальної реформи укрупнений район, влилися до Миргородського району ще 4 райони – це Лохвицький район, Гадяцький, Шишацький і Великобагачанський. Процес реорганізації у райраді розпочали понад місяць тому. Це означає, що в Миргородському, як і в інших районах Полтавщини, укрупнені райради лишили, а решту малих мають розформувати. Не пізніше завершення другої сесії новообраної районної ради починається реорганізація районних рад ліквідованих районів шляхом приєднання до районної ради, розміщеної в адміністративному центрі новоутвореного району. Уряд України прийняв 2 постанови, які стосуються вже утворення нових районів, призначення керівників районних державних адміністрацій, розмежування повноважень та передачі майна. Згідно з рішенням Верховної Ради від 17 липня на Полтавщині замість 25 районів утворюють 4 – це Полтавський, Миргородський, Кременчуцький та Лубенський. Кожна новостворена районна рада має передати майно розформованих районів об'єднаним територіальним громадам. Це стосується і рухомого, і нерухомого майна, зокрема закладів освіти, культури, соціальної сфери тощо. Змінитися мають і повноваження новостворених районних рад. Ще законодавець чітко не визначив усі повноваження, які нам делегують. І ще проводяться консультації. У нас повноваження є власні в районній раді і делеговані. Ну, власні повноваження – це в основному підготовка проведення сесій, організація роботи постійних комісій, організація роботи президії і представницькі. Триває реорганізація і в укрупненому Лубенському районі штат райради збільшили на 1 працівника до 19. Будемо пропонувати всім працівникам районних рад, які приєднуються до Лубенської, посади, які є в апараті Лубенської районної ради, згідно структури затвердженої. Ми по кожному особисто працівнику районної ради, яка приєднується до Лубен, провели розмову з головою об'єднаної громади, головою райдержадміністрації щодо працевлаштування. Районні бюджети на 2021 рік мають формувати теж за новими правилами. Раніше гроші із держбюджету спочатку спрямовували на район, а він, своєю чергою, розподіляв їх на бюджети сільських та селищних рад. Нині ж базову дотацію держава надаватиме безпосередньо у територіальні громади, а райрада із цього ланцюжка випаде. Тепер кожна громада сама буде вирішувати, куди їй ці кошти спрямовувати. Комусь на ремонт доріг, комусь на будівництво дитсадка, комусь на підтримку соціального напрямку роботи. Я вбачаю в цьому дуже великий позитив, тому що це не нав'язується якась конкретна робота, а громади, відповідно, уже самі будуть приймати рішення. Тож райони свої бюджети будуть формувати самостійно із власних доходів, зокрема через сплату податків, ліцензії, грошей від здачі в оренду майна тощо. Це абсолютно різні бюджети. Це наскільки нове, ну представте собі, ми затвердили 600 практично тисяч, коли було 70 мільйонів, 30 мільйонів, а зараз тисяч. Але ми надіємося на те, що прийдуть нам на районний бюджет кошти, які залишки коштів на перше-перше, які утворяться в районних бюджетах. Згідно законодавства, вони всі повинні бути перераховані на один районний бюджет Лубенської районної ради. Залишки коштів, у тому числі боргові зобов'язання, що утворилися на кінець бюджетного періоду на рахунках районних бюджетів ліквідованих районів, вони перераховуються до районного бюджету новоутвореного району, бюджету територіальної громади. До адміністративно-територіальної реформи в усіх областях України було 490 районів, відповідно стільки ж районних державних адміністрацій та районних рад. Частину їхніх повноважень перебрали на себе новостворені об'єднані територіальні громади. Відтак, владу на районному рівні в Україні вирішили реорганізувати до місцевих виборів восени 2020-го. Кількість районів зменшили до 136. 25 жовтня вибори влаштували уже за новим адміністративним устроєм. Відтак голосували за депутатів до рад укрупнених районів. Лілія Пархоменко та Сергій Єрохов. Новини на Суспільному. Полтавщина.